Ми послухали декількох людей, що вони кажуть про ваш характер поза очі. Дуже тяжкий характер у мене. Послухаємо. Ну, ви знаєте, за багато років спілкування з ним я знаходився в компанії практично всіх президентів України, багатьох сильних міра сього, з яких владика вів на рівних. Він ніколи, ну, звісно, не оскорбляв, не унижав, але чоловік відставив свою точку зору, своє мнення і ніколи не спорив, усилив його вірю. Він дуже неоднозначний, і якщо судити про його поверхово з якихось окремих жестів, окремих слів, то можна сказати, ну, якось то не так, а насправді він надзвичайно глибокий і тонкий чоловік. І оці його часом такі різкі фрази – це таки захисна маска від тієї його делікатності, глибини і надзвичайної чутливості. Я бачила його в різних ситуаціях. Я пам'ятаю, як одного разу за столом був чай у владики, і одна дуже багата пані сказала: «Ой, знаєте, владико, мені цієї ночі снилося». Владико повернув голову, незважаючи на те, що та пані спонсорує багато будівництва храму, сказав: «Дурне спить, дурному сниться». Він сказав це так, що на це образитися було неможливо. Я вже тружусь в лаврі дуже багато років. У нас всякі бувають розговори і всякі бувають стички. Буває, що він не наругає, буває, що він і спильчиво щось скаже, але він дуже добра людина. Він тут же, через час, через півчаса він відійшов, і він навіть забув те, що він говорив. Він мене, якщо навіть ображав, так він ображав по ділу, тому що, ви розумієте, що таке трапеза, і скільки дуже багато в нас людей їсть. Ну, я бувала, що теж обіжалась, він просив пробачення, да, просив пробачення. Ну, не цукор у вас характер, як кажуть. Поза очі. Розумієте, як бути таким завжди у всіх моментах життя лояльним, це людині не на користь.